Ліцей номер 4 імені Павла Жука, що в Хмельницькому, став першим навчальним закладом області, який пілотував електронну систему самооцінювання «Евалует» у 2022 році, розповідає його директорка Олеся Прус. З її слів, робота платформи побудована на анонімних опитуваннях та анкетуваннях всіх учасників освітнього процесу – вчителів, батьків та учнів. Тобто це безіменні були респонденти, де вони могли вільно висловлювати думку і давати об'єктивну оцінку. Директорка говорить, опитування та анкетування за кількома напрямками система обробляє та генерує результати за допомогою штучного інтелекту. Під час першого опитування виявилось, що в навчальному закладі слід покращити умови для дітей з інвалідністю, каже Олеся Прус. В ліцеї, за її словами, навчається 12 таких учнів. Було прийнято управлінське рішення щодо встановлення пандусу, було звернення, виділені кошти, і ось цей рухомий підйомник, він допомагає дітям, адже в нас є діти із обмеженими можливостями пересування на візках, які в наступному навчальному році вже перейдуть в навчання в середню ланку, в цей корпус. Зараз, говорить директорка, ліцей працює над вдосконаленням харчування учнів. Така потреба теж згенерувалась системою. Пілотний проєкт «Евалует» тестувала і Волицька гімназія, що в Красилівській громаді, говорить її директор Віктор Сторожук. В результаті опитування батьків, вчителів та учнів система згенерувала потребу в покращенні шкільного укриття. Відділ освіти і міська рада надала і поновила нам ось такі медичні засоби і аптечку. Ну, ми також звернулися до засновника і нам посприяли за цією програмою, надали і допомогли провести Wi-Fi. І так як у нас структурний підрозділ, то для дитячого садочка ось ми таки створили простір, щоб під час тривог вони відчували себе спокійним, психологічно врівноваженими і не було ніяких депресій. Тому от ми такий простір, ми тут проводимо і заняття, і граємось, і різні ігри. Наразі 45 навчальних закладів області проводять самооцінювання в електронній системі «Евалует». Загалом у ній зареєстровані всі школи Хмельниччини, каже начальниця відділу обласного управління Державної служби якості освіти Тетяна Дупляк. Ми збираємо дані, які дають нам можливість проаналізувати, як функціонують заклади освіти в умовах воєнного стану. Ми за допомогою цієї системи вивчали безпекову складову, готовність закладів освіти до роботи в очному режимі. За її словами, система буде використовуватись Державною службою якості освіти і під час інституційного аудиту зовнішнього оцінювання закладів освіти незалежними експертами на предмет дотримання вимог законодавства. Таким чином, це зменшить, знову ж таки, суб'єктивізм експертів під час проведення інституційного аудиту в закладі освіти. З іншого боку, це буде можливість на віддалі, на відстані, дистанційно отримати більше інформації і скоротити термін перебування членів експертної групи безпосередньо в закладі освіти. Директор обласного департаменту освіти у 2014-2021 роках Олег Фасоля говорить, електронна система «Евалует» для шкіл є ефективною можливістю оцінювання та врахування проблем, над якими варто попрацювати. Але автоматично якість навчання вона не покращує. Від керівництва закладу, від прийняття вже після того управлінських рішень залежить результат. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.